російському бізнесу по всій Україні. З завтрашнього дня цю акцію підтримують в таких містах, як Харків, в таких містах, як Київ, в таких містах, як Одеса, Львів, Житомир, Запоріжжя, Рівне. Сьогодні вирішили провести цю акцію і ми. Ми націоналісти, і ми не погоджуємося з тим, що є в даній країні. Ми виступаємо проти сучасних внутрішніх окупантів. І це ще один доказ тому, що на даний момент проводиться антиукраїнська внутрішня окупація. Ви всі прекрасно розумієте, що якщо в Росії на даний момент працює Липецький завод Рошену, то в Україні легко може працювати десятки російських банків. В Луцьку на даний момент їх є 7. Як це відомо було після озвучення Служби безпеки України. Ми вважаємо, що це ганьба для кожного з нас. Ми вважаємо, що це ганьба взагалі для Луцька. Ми втрачаємо українську честь, ми втрачаємо частинку себе, ми втрачаємо українську суверенність. А це недопустимо ні в якому разі. Суть таких бойкотів не полягає в тому, щоб щось знищити, тому що це є аморально. Ми хочемо довести це все інформативним шляхом, ми хочемо довести це все петиціями, ми хочемо довести це все акціями, бойкотами, для того, щоб українці звернули на це увагу. Дорогі наші працівники банку, ось вам кров українців, яка була пролита через вас, яка була пролита через тих, хто підтримує ці банки. Прибуток, який іде з цього банку, іде в капітал Росії. Відповідно, Росія в той момент робить все для озброєння своєї армії. А армія в той момент знищує наших українців на фронті. Гей, ворожий бізнес!